Додатково додається ще одна полоса для реверсного руху. Проєкт завершено, тендерна процедура розпочата. На цьому тижні вже мають бути вскриття пропозицій від учасників. Наскільки мені відомо, подались 3 учасники. Коштів закладено саме на перевал, на цей так званий, як його в народі називають, тещин язик, 197 мільйонів. Коштів і ще додатково 90 мільйонів на 2018 рік. На цей міст, на якому ми стоїмо, виділено 11,5 мільйонів. Роботи ведуться, як ви бачите. Зараз наразі вони вже завершують і будуть призупиняти, тому що погодні умови не дозволяють.